Історії військових, що оживають у ляльках. Кожна особлива. Хмельницька майстриня Катерина Дзензюр виготовляє унікальні іграшки-обереги. За півтора року повномасштабної війни створила майже 200 таких. За світлинами виготовляє іграшки для військових та родин полеглих героїв. Є такий оберіг і в головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Кожну іграшку майстриня деталізує – від дрона, виготовленого на 3D-принтері, до бронежилета. Одна з останніх ляльок – це замовила жінка, яка втратила свого теж коханого чоловіка. Переживаєш кожну цю історію. Чи, наприклад, як мама замовила дітям, бо батько пропав безвісти, теж під Бахмутом. Була така лялька, як військовий, хірург у військовому. Місія оцих військових ляльок зараз – це от іменно от оце, викликати якийсь момент позитиву, да, якоїсь радості, хоч на якийсь маленький хай час, там хвилинку. Першого зайця в стилі Тильда Катерина Дзензюр створила ще під час опанування професії швачки в училищі номер 10. Зараз для них шукає натуральні тканини, деталі на намисто та вивчає історію українського одягу. Зацікавила мене корсетка. Я почала шукати, дивитися історію, як воно там все це виглядає, як його шити. Ще так само кишенька була, думка на нього кажуть, зараз таке от. Що біжновіше, що я от теж мені було цікаво, подивилася, як наші так жінки, це був такий гаманець для них. Ця спідниця і юбка, теж українські слова, юбка теж українська, але це, ну я ще його не шила, так в мене в проєкті це. На створення однієї ляльки йде від 4 днів до тижня. Після 24 лютого 2022 чимало замовлень отримала від українців за кордону, котрі хотіли віддячити за підтримку. Одну половинку серця зв'язала гачком український прапор, кольори, а інша – німецький. І вона так тримала це сердечко. Був такий випадок, де жінка попросила, каже, що її подруга в Америці, і коли в нас світло вимикали, вона їй дуже допомогла з генератором. Мені надрукували такий будиночок, хоч у нас і не було тої електроенергії, але світло всередині нас є і було, і буде. Екологічні іграшки майстрині виставляють і на благодійних ярмарках на підтримку ЗСУ, котрі організовує фонд «Волонтери Поділля». Ось такі птахи із лавандою і кумедні зайці чекатимуть власників уже 30 вересня на черговому ярмарку. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.